Одна з найбільших у світі жаб зараз у небезпеці. Це антильський свистун або ж гірська курка. На рідних Карибах люди її вважали поживною стравою. Але справжньою бідою для жаб стала небезпечна інфекція, яка майже повністю винищила амфібій. Вчені вирішили допомогти. Вони знайшли 12 пар і сподіваються, що жаби розмножуватимуться. Їх помістили у великий судновий вантажний контейнер. 4 пари, які за своїми генами підходять для парування, можуть дати початок новому поколінню гірських курей. Ми робимо все можливе, щоб створити найкращі умови для розмноження. І якщо все гаразд, ми потім відвеземо їх додому. Цей невеличкий тропічний рай у Північній Англії може стати порятунком для виду, який опинився на грані вимирання.